але вас 1 січня кинули в Золодар. Я останні от півтора місяці, у мене кожна програма, вона розпочинається там Бахмут, новий штурм Бахмута. Дуже гаряча була ситуація під Солидаром. Як це? П'ята ранку, четверта ранку, нове життя, а ти відправляєшся в гаряче пекло. Ну, направду, да. У четвертій ранку я прокинувся, зібрав повністю каску. Був наказ, треба їхати. Я людина військова, мені дали наказ, я виконую. Каску, бронежилет, свою зброю, РПС, розвантажувальну підвісну систему, були магазини, сповнені набоями, багато було магазинів. Дуже добре, що я був проінформований, куди, оскільки я у бойовому підрозділі тоді проходив службу, по факту, то я знав, куди я їду, я знав, на що йду, чому ще перед тим подумав, все дуже добре. І так, о 5-й годині ми вже рушили на Солидар. І 1 січня 2023 року через Краматорськ ми вже теж, ну, година там 7 ранку вже були в Солидарі, там, де відсвяткував свій Новий рік. Що там відбувалося? Ну, відбувалося там, я це називаю так, захист своєї рідної землі, Богом даної, захист своєї України. Там було вже гаряче, тому що у нас спочатку в нашому бойовому підрозділі був спостережний пункт. Спостережний пункт – це коли ти спостерігаєш і не маєш права давати вогонь, тому що тебе, якщо виявлять, тобі прилетить взаємно. Але настільки була сарана, ординська, московицька, їх було вже багато, що з нашого спостережного пункту уже він перетворився на опорний, тому що вдень ця навала йшла, це було три лінії. Перша лінія – це недолітки були, от, і 100-ти, які були одягнені у московицьку форму, але вони були невмотивовані, вони чіповані імперіалістично, тому що, як і 400 років тому назад, у них це все діло примусово відбувалося, їх гнали. Друга лінія там могли йти, скажімо, це все ж ми спостерігали, наш бойовий підрозділ, у в'язничні, яким лже пообіцяли, що їм, якщо ти відтяпаєш шматок України, Київської Русі, Богом даної землі, то тобі або амністія, або менше термін уріжуть. Ясно, що це повна маячня, брехня. Вони вже коли там пробували і йти такими трусливими кроками, вони між собою там стрілялися, сперечалися, підганяли цих істот недоліток вперед. Ну і третя лінія, остання, яка каральна, якщо ти не можеш йти, назад повертаєшся, ти просто розстрілювали. От. І тому з нашого уже, як я вже говорив, спостережного пункту, це все перетворилось на опорний пункт. Ну, а після того вже почали десь, це було десь 1, 2, 3, 4, і все б та нічого, якби 6, 7, 8 Солидар не брали в щільне кільце. То треба видати залежне ЗСУ, Збройним силам, нашому керівному Олімпі, які все робили для того, щоб утримувати максимально. Але ми знаємо, що ординець московит, він бере кількості. І їхня фраза «жінки ще понароджують», вона так і працює. Я взагалі не знаю досі, як там комітет матерів не знортувався і не говорить, що ж ви робите, проблема. Я як творча людина, де ви творчі люди, московити? Чому ви не чините опір? Чому ви не виходите? Нас вбивають, нас розстрілюють, а ви мовчите. Що? Де ваша сміливість? І в такий спосіб, 7 на 9 число, коли нас взяли вже в оточення, я вже не спав. Я отак сидів в такому кріслі, пам'ятаю, кріслі, от, з таким же підсідничником, підспинником. Тому що ми жили, до речі, не в підвалах, не в укрутті, в самому Солидарі, в хаті, коли був прильот. У нас вже в нашому підрозділі пішли 200-ті, мерці, 300-ті. Ось, я якимось чудом ще пересувався, і все було лади. І чекаючи небезпеку, ми вже в хаті між собою говорили, у тебе є граната, у тебе. Можливо, ми там зустрінемо те кільце, можливо, будемо відстрілюватись. Але 9 числа, коли прийшло солидарівське сонце, красиве, яскраве, коли там вітри такий морозець, природа там надзвичайна. Я, прокинувшись, сидячи на ганку, ми почали по радійці, почули, нова бригада, нова спечена прийшла утримувати, бо вже нас так обступили, що з промки по нас стріляли, ми вже чули кулі, ну, звичайно, що це були прильоти гранат, мінометів. Ця бригада бородійці, причому це молоді хлопці, молоді рекси, які тренувались в нашому учбовому знаменитому десантному центрі штурмовому, їм потрібна була БК. І коли вони бородійці, БК, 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 я озирнувся з моїм побратимом, нині побратим цей вже 200-й, його немає, каже, ну що,
Хто? І я встав перший. Хоча нас там стояло енна кількість людей. Чому я встав перший і зголосився? Ми з тобою йдемо, а розвідники ходять в двійках. Перший йде, другий прикриває. Тому що я вже був споряджений, на мені був автомат. Мені не треба було приєднувати мази, нічого. Я просто був готовий. Я виконував свій громадянський обов'язок.